12 березня до дитячої міської книгозбірні «Сміла» завітала відомий дитячий письменник-гуморист, лірик, член Черкаської обласної організації Національної спілки письменників України Іван Дубінін та талановита художниця, ілюстратор, автор поетичних збірок Катерина Вербівська. Для юних гімназистів, котрі є активними читачами міської бібліотеки, ця зустріч стала першим знайомством з майстрами слова. Пишу і дорослі вірші, і романи, і детективи, і пародії, і гумор, але і пишемо також для дітей. Ну, скажу тільки, що в мене поки що 8 онуків. От. Цього року буде ще одна, дай Боже, дівчинка. От. Так що є для кого писати вірші і дитячі. Я вам скажу, що цього я написав 16 книг. Ого. Що він тільки робить, да? Сидить, пише. От. І я вам хочу, Юля вже назвала, це «День народження зуба», це дитячі вірші. Далі «Кукудя» або «Пригоди кукурузяного хлопчика». Це з кукурузяного оце початку, значить, виявився, народився хлопчик. І він там, в нього були пригоди, і він врятував там. Ціле поле кукурузи, да. Отакий хлопчик був. От. І ще одна така книжечка називається «Небо в калюжі». «Небо в калюжі». Тепер ще одна «Зозуля». Про Зозульку. Ви знаєте, що вона не виховує сама своїх пташат, а підкладує яєчка в інші гнізда. Знаєте, да? І оце я написав таке оповідання, як вона шукала, як Зозуленятко шукала своїх батьків, маму, от, і що з цього вийшло. Ось така книжечка. Тут є такі ілюстрації, всього на кожний розділ, не на розділ, а на кожний абзац є свій малюночок. От. І це зробила Катерина Іванівна Вербівська. Усі жартівливі поезії Івана Дубініна, які маленьким гостям декламував сам автор, супроводжував дитячий сміх. Іноземна кицька. В мене з кицькою проблемка. В мене кицька – іноземка. Няу-няу – дивне слово, то, мабуть, китайська мова. Хочу вам прочитати про кісточку. Їв я вишеньку смачну, раптом кісточку ковтнув. То не п'ю, раз так все вийшло, бо полю і буде вишня. Користуючись нагодою, Іван Дубінін презентував юним читачам цього дня і нову збірку своїх поезій, яка нещодавно вийшла з друку під назвою «Яка в кого таємниця?». Ілюструвала її смілянка, котра працює художником-оформлювачем у Центральній бібліотеці імені Олени Жорливої. Віршики Івана Івановича, його персонажі дуже, і самі ви чули, цікаві, смішні, вони характерні. Тому в мене, я тільки читала віршик, в мене одразу перед очима вже стояв цей персонаж, я вже бачила як його експозицію, що там діється навколо нього. І ні, це дуже цікава була робота для мене, дуже задоволена. Ілюстрації до збірочки віршів Івана Дубініна пані Олена, зізнається, підготувала лише за півтора місяця. Яскраві, близькі і зрозумілі дітям образи також викликали неймовірне захоплення аудиторії. Ми бачили жабу живу, жувала та жаба траву. Я жабу без жубу жалів, бо сам ще хожу без жубів. Подобалось? А от іще. Називається «Черв'ячок». Загубився черв'ячок, чхає в свій носовичок. Він хотів би бути обачним, щоб ніхто не чув, не бачив. Та, на жаль, його домівка стигле яблука наливка. І те яблука налиха аж підстрибує від пчиху. Поет з Черкас читав юним смілянам і найновіші свої поезії, які ще лише планує опублікувати. Разом з дитячою письменницею Катериною Вербівською Іван Дубінін розповів, звідки черпає натхнення на творчість. Дотепно поети відповіли і на численні дитячі запитання. Хлопчики та дівчата цікавились віком письменників, як людина з дипломом лікаря почала писати поезію, та які вірші черкаських гостей є найбільш популярними. Розповідаючи про неймовірний захоплюючий світ книги, гості закликали дітей більше читати. Треба здивувати читача, приємно. От. А для цього треба багато читати, дуже важливо читати, дивитися, як пишуть інші поети. Бо, слава Богу, на нашій землі дуже багато поетів. От. Треба розвиватися, хто хоче розвиватися, вдосконалюватися, того успіхи будуть. І тому, для цього, ще раз повторю, читати
думати, шукати, і все у вас вийде. Кожна зустріч з Іваном Дубініним та Катериною Воробівською – це велике щастя і велика втіха для читачів. Тож юні гімназисти придбали цього дня нові книги з автографом автора та в дарунок для гостей виконали пісню «На нашій Україні». На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло.